Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Загинув після місяця на передовій. У Хмельницькому попрощались з українським захисником, який загинув на Донецькому напрямку. З 15 лютого до кінця березня встановлюється заборона на вилов щуки на період її нересту. Стали на захист України. Троє з чотирьох синів у сім'ї з Іванківців воюють на різних напрямках, боронячи країну. 52 роки мало б виповнитися цьогоріч українському захиснику Віктору Вавренчуку. 10 лютого боєць загинув, захищаючи Україну. У нього залишилися батько та брат, розповідає друг Віктора Олександр Назаров. Ми з погибшим навчалися в 19-й школі. Однокласники товаришували певний час. Ця людина була спокійна, нікому в житті він поганого не зробив, це однозначно то саме. Чим міг, він завжди міг допомогти, але це була добра людина, порадна. Народився і проживав Віктор у мікрорайоні Ружична, був старшим із трьох синів у сім'ї Вавренчуків, розповідає виконуюча обов'язки голови комітету самоорганізації населення мікрорайону Ганна Бачинська. Військовий загинув від рук російських окупантів на Донецькому напрямку. Після Нового року його забрали на фронт, він навчався, як я звідки знаю, з Львові, він підходив підготовку військову. І на фронті кажуть, що він був десь до 20, до місяця на фронті, бо це загинув. Із Віктором Вавренчуком прийшли попрощатися рідні, друзі та знайомі. Тітка загиблого Ганна Мельник розповідає, її племінник був щирою та доброю людиною. Для мене людина, якщо віддала своє життя за нас, за українців, це мій ангел. Розумієте, мені боляче не тільки за нього, мені за всіх українців боляче, за всіх цих дітей, які віддають своє життя. Я перед ними схиляю голову і перед Вітію за те, що він, знаєте, не сховався, не втік. Поховали Віктора Вавренчука на кладовищі, що у мікрорайоні Ружична. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Нові валідатори встановлюють у хмельницьких тролейбусах. Зараз укомплектовано понад 20 транспортних засобів. Про це розповів заступник хмельницького міського голови Микола Ваврищук. За його словами, валідаторів у кожному тролейбусі буде 3 на кожній двері. Через них за проїзд можна сплатити банківською карткою, електронним квитком та телефоном. Також валідатори показуватимуть суму знятих за проїзд коштів і залишок на рахунку. Замінювати старі електронні картки не потрібно. Усі вони працюватимуть у новій системі, яка запрацює у хмельницьких тролейбусах з 1 березня. Нагадаю, договір зі старим оператором завершився 1 лютого. Оплачувати проїзд у тролейбусі в лютому можна через QR-код або за готівку у водія, каже Микола Ваврищук. З 15 лютого по 31 березня встановлюється заборона на вилов щуки на період її нересту. Про це Суспільному розповіла головна спеціалістка відділу іхтіології, регулювання рибальства, меліорації та аквакультури Хмельницького рибоохоронного патруля Олена Семенець. Таку заборону, каже, відповідно до правил любительського рибальства, практикують другий рік поспіль. Заборона на вилов щуки повинна поширюватися не лише на період відкладення ікри, а також на період нерестової активності щуки, тобто на період її міграції. Адже у цей період щука, звичайно, є дуже вразливою і потрібно посилювати її охорону. Основна мета встановлення заборони на вилов щуки є захист репродуктивного ядра популяції у критичний період її життєдіяльності, який буде в майбутньому визначати величину поповнення мальків у водних об'єктах. Вилов щуки у період заборони є порушенням природоохоронного законодавства, розповідає юрисконсультка Хмельницького рибоохоронного патруля Анна Трухманова. Відповідальність передбачена статтею 85 Кодексу України про адміністративні правопорушення і також тягне за собою накладення штрафних санкцій. Також правопорушнику доведеться відшкодувати шкоду, завдану рибному господарству України. Це становить 204 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а саме 3468 гривень. Хмельницький рибоохоронний патруль, інспекторський склад контролює водойми і слідкує за тим, щоб законодавство не порушувалося.
Подружжя Василя та Людмили Лозанів, що з села Іванковець на Хмельниччині, виховали 4 синів. Троє із них – 42-річний Андрій, 33-річний Павло та 29-річний Володимир – стали на захист України у перші місяці повномасштабного російського вторгнення, розповідає їхній батько Василь Лозан. Там відкривається тероборона, іди туди. Ну, так як Володя, я служив, тільки хлопці ці не служили вони. То він якби перший пішов туди. Ну, зайшов, там черга була, да, він пішов, записався, але виходить, говорить до Павла, що там формується автогрота. Старший Андрій, за словами батька, мав право не служити, проте вирішив боронити державу. Тепер він старший лейтенант в інженерних військах. Говорить, летить ракета, бачу, так низько йде, говорить, думав, пройде. Вона, говорить, якраз над казармою. І там, де вони були, ну, добре, що всі це. Добровольцями пішли у військо і молодший, і середній сини Володимир та Павло. Павло – молодший лейтенант, розповідає батько. Він штурмовик, і в його підпорядкуванні близько сотні людей. Зараз він боронить харківський напрямок. Ну, він такий шустрий, що сніг був, випав, гори, і застрагла вся колона. 15 машин застрагло, воєнні. Він дзвонить у часть. Говорить, не пускати перекрити дорогу, бо побачить, накриють всю колону. Правда, вони перекрили, позвонили до фермерів, прогорнули дорогу. Володимир також молодший лейтенант і так само зараз в штурмовиках, каже батько, а раніше служив сапером на Херсонщині. То вони займалися розмініруванням території. То там вони бувало по 200 мін цих танкових, ну як вони збирали їх, вони ходили по полю, значили, тому збирали і їх утилізували. То кажу, Павлічок, ти як родний, ну, дружи своїми хлопчиками, йдеш, посилаєш їх, він їх розвозив по постах, моліться перед кожним, ну, завданням. Так само Володі кажу. Василь Лозан каже, із синів одружений лише Андрій. Володимир має дівчину, з якої планує створити сім'ю. Але вона така бойова, що де він там був, вона туди до нього приїжджала. Правда, вона туди напередок то не йшла, але була там і в цій Херсонській області. Батьки показують бойові нагороди синів. Мати говорить, весь час із чоловіком моляться за своїх воїнів. Жінка вірить, що батьківська молитва оберігає їх, розповідає історію молодшого сина Володимира. Бачу наді мною, десь летить та ракета. І до чого наступнулась він, ну, вона над ним розривається, і коли в нього впала. Все, нічого, його ніхто не зачепив. Василь Лозан говорить, за 2 роки у синів військових відпусток практично не було. Павло говорив, що обдам до об'єднаного. Так що додому вони ніхто не говорив, що не рвуться, що поки не закінчиться це. А там, де видно, бо ж... Вони можуть ще навіть будову. Там, да, там ще робити. Після війни, там буде ще замороки скільки. Після нашої перемоги, розповідає батько, сини планують відбудовувати Україну. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина. Романтичну вечерю при свічках пропонують у Старокостянтинові у замку князів Острозьких. Про це Суспільному розповіла наукова співробітниця історико-культурного центру музею «Старий Костянтинів» Олена Шпаченко. За її словами, послугу надають з організації романтичної вечері на двох. На локації працівники музею тематично декорують залу, сервірують стіл, запалюють автентичний камін у замку. Послугу «Романтичний вечір у двох» в історико-культурному центрі музею «Старий Костянтинів» до Дня закоханих організують вперше, каже Олена Шпаченко. Суспільні новини – головне. Актуально та оперативно. Наші кореспонденти у кожному куточку України.
Дізнавайтеся головні новини першими у прямому ефірі. Підбиваємо підсумки щодня о 20:00. На місцевих каналах Суспільного.